Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. З початку повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина стала медичним форпостом. Щодня лікарі регіону рятують життя нашим воїнам-захисникам. І сьогодні ми запросили до студії людину, яка особисто до цього причетна. Зараз поряд зі мною керівник центру тораку-абдомінальної хірургії та трансплантації однієї з лікарень Дніпропетровщини, заслужений лікар України Віталій Пелих. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякуємо, що знайшли час, адже розумію, що у нинішніх умовах лікарям його катастрофічно не вистачає. Тож, якими хворими займається центр з досить таки складною у вимові назвою? По-перше, дуже вдячний вам за те, що ви запросили мене, тому що не кожного дня є можливість і шанс поспілкуватися з такою великою аудиторією, яку маєте ви, яку має телеканал відкритий. І, по-друге, прошу вибачення за, можливо, не дуже класичну українську мову, але буду намагатись дуже добре балакати. Не хвилюйтеся, головні ті речі, про які ви сьогодні нам тут будете розповідати. Не хочу балакати російською, зовсім не хочу. Да. Це правильна позиція. Так, хоча скоро мені виповниться 60 років, тому вчились ми, звичайно, в російськомовній школі. Українська мова була як друга мова. І незважаючи на те, що я закінчив школу з золотою медаллю, все-таки Анна Павловна, вчитель української, вважала за доцільне поставити мені четвірку протягом року, протягом навчання з української мови. Але це ні про що не говорить. Значить, я би хотів сказати про те, що центр хірургії та трансплантації займається надскладними операціями. Точніше, від самих простих в області черевної порожнини та грудної клітини і до самих складних. З 2014 року, на жаль, але це правда і цього не відняти, до нас приєдналася військова медицина, військова хірургія. Приєдналася так, якби поза чергою. І, з 2014 року обласна лікарня є головним прифронтовим шпиталем нашої країни. Так. Розумію, що не можемо називати цифри, але ж от з якими травмами надходять військові? Травми трохи відрізняються, до речі, я хотів сказати. В 2014 році, коли почали надходити військові, скажімо так, більше такі локальні травми були, можливо, можна так сказати. А, звичайно, на цій війні дуже тяжкі травми, але це не повинно лякати нікого, ні наших глядачів, нікого, тому що для того сучасна медицина існує, щоб лікувати ці травми. Я кажу вам, повністю відповідаю за кожне своє слово. Лікарня багатопрофільна. В лікарні майже всі служби, які існують в медицині. Тобто ми лікуємо не тільки поранених, ми ж лікуємо і хворих. І багато медичних установ, які до нас направляють хворих, пишуть лікування в багатопрофільній лікарні. Тобто, окрім хірурга, є нейрохірург, окрім нейрохірурга, є гнійний хірург, є ендокринолог, який допоможе нам, є невропатолог, який допоможе. Тобто, всі кардіологія сильна. Тобто, практично всі спеціальності, які існують в медицині, в нас є. Притому, існують вони дуже на високому рівні. Я теж хочу це вас запевнити в цьому. Заслуга, звичайно, в цьому керівництва, я вважаю, по-перше, керівництва Міністерства охорони здоров'я, керівництва області і, звичайно, керівництва нашої першої лінії, нашої лікарні, керівництва нашої лікарні. Так ось, що я хочу сказати. Надходять 99%, 95% важких пацієнтів, тобто поранених. І воно так і повинно бути, тому що… На війні не може бути просто.
просто точно не може бути. І якщо поранення не важке, то його може вилікувати звичайна лікарня. А, до речі, скільки операцій проведено у лікарні з початку повномасштабного вторгнення? З початку російсько-української війни, я не беру з 2014 року, там цифри інші, але з початку цієї війни у лікарню надійшло більше 20 тисяч поранених. І операції, більше 24 тисяч виконано вже операцій за цей час. Ну, точно цифра не потрібна. Чи були унікальні операції, такі, які, можливо, робили вперше, і тепер вже можете ділитися досвідом з колегами з інших медичних закладів? Кожна операція унікальна. Як кажуть, операція проста, якщо вона робиться не тобі. Тобто кожна операція по-своєму унікальна. Ми, наприклад, раніше не вживали зовсім, ну, не використовували магніти. Да? На цій війні наш лікар, у його є можливість привезти магніти. З Кременчуга нам привезли дуже гарні магніти. Це як працює на практиці для розуміння? На практиці це дуже, дуже легко дозволяє видалити металеві уламки, які магнітяться. Наскільки спростило нам роботу? Не треба ні рентгенапарат, нічого. Тобто дуже такі потужні магніти, які допомагають видалити уламки. Ну, за серце я не скажу, тому що кардіоцентр у нас є, який цим займається, але з інших органів з великим успіхом ми це робимо, достаємо уламки. Пане Віталію, а от в середньому скільки операцій проходить на день і можете пригадати свій найнасиченіший операційний день, операційну зміну? Ну, як би сказати, якщо брати і щоденні операції, ті, що ми плануємо, не плануємо для поранених, а взагалі. Взагалі кожного дня від 6 до 8 операцій проходить по відділенню, по центру хірургії. Але якщо брати цілком за добу, наприклад, то це, ну, скажімо, від 8 до 15 приблизно так. Кожної доби. Це тільки в одному центрі? В одному центрі. Кожної доби. От з початку війни майже кожної доби отака цифра у нас проходить. Ну, я знову хочу сказати, що не лякаю, що там прямо. Це ж не всі операції такі, що там прямо на серці із використанням штучного кровообігу. Це звичайна наша рутинна робота. І все ж от у такій напруженій обстановці буває так, що втома накриває під час операції. І що робити? Втома не повинна накривати, треба робити. Треба так робити, щоб вона не накривала. Це, я вам скажу, тісне ваше питання, дуже пов'язане з питанням вигорання. Да? Є таке поняття в медицині. От часто тепер ми бачимо, що я, чесно скажу, я не розумію, що таке вигорання. Ну, ти ж лікар, ти хірург. Яке може бути вигорання? Вигорання, то не знаю, якщо не хочеш працювати, це друге питання, просто не хочеш. Ну інакше я нічого не можу сказати. Тому, це ж що говорять, через перенавантаження зазвичай відбувається. Ну так. Перенавантаження, для цього навіть наш директор каже, він бачить, коли людина перенавантажується, він каже, тобі треба відпочити трохи. Так і є, насправді ви праві, да. Тому що ми всі люди і відпочиваємо, буває. Я, правда, ще не відпочивав. У відпустці але були? У відпустці не був ні разу. Я, як би сказати, сподіваюся, як настане мені як 60 років, я сподіваюся поїхати, у мене дочка живе, ну вона давно, не під час війни виїхала, вона живе за кордоном, і три внука в мене. Я хочу до них поїхати і просто їх побачити, можливо, пару тижнів побути з ними. Це саме моє на сьогоднішній день таке особисте бажання. Бажаємо, щоб справдилася ваша мрія. Дякую. А от на вашій хірургічній практиці траплялося таке, що доводилося, можна було вірити тільки в Бога і в чудо, і чудо таки сталося. Можете пригадати декілька життєстверджуючих історій? Якби чудо
стається після кожної операції. Коли людина одужує, це вже чудо. Тобто ми повинні самі творити чудо, розумієте? Тобто, якщо ти не справляєшся, обов'язково поклич на допомогу, обов'язково всі прийдуть з міста, з області, з України, з Києва, з-за кордону, якщо треба. Я вас запевняю, що такі випадки бувають, і вони не так часті, але вони інколи бувають, і насправді настає чудо, тому що, крім того, може трохи змінюються навіть характери хвороб, тобто більше стало онкології набагато. Деяких хвороб, може їх не більше стало. Це пов'язано з війною, зі стресом, з переживаннями? Не думаю, це просто пов'язано з урбанізацією нашою, то я думаю так, тому що, ну, продукти і так далі, і так далі. Про це можна без кінця балакати, але питання в тому, що дуже поліпшується база. Я вам скажу, що в лікарні 3 томографи потужних комп'ютерних, 2 магнітно-резонансних томографа. Ну, крім того, це саме таке, що найбільш ангіографи, 2 потужних ангіографи сучасних. Тобто база діагностична дуже, дуже поліпшується, тому, як би сказати, нема здорової людини, є необстежена. Знаєте, як кажуть. Ви от говорите 3 томографи, а знайомі нещодавно записувалися на прийом, то за 2 місяці наперед, кажуть, треба ставати в чергу. Все ж виходить, на всіх мешканців не вистачає. Не можу про це сказати. Можливо, знаєте, зараз дуже велике навантаження, в чому всі поранені проходять через томограф. Тобто томограф буває, не виключається, перегрівається. І це люди з усієї України? Це люди, звичайно, з усієї України. Кількість таке вже діло, але... Пане Віталію, от, власне, від чого залежить одужання пацієнта у післяопераційний період? Тут, напевно, без віри і мотивації ніяк. Що б не робили лікарі, яких би зусиль не докладали? Ну, можливо, ви праві. По-перше, я вважаю, що віра має бути у кожної людини. Кожна людина має вірити. Я би хотів так сказати, в Бога. Кожна людина має вірити в лікаря, в медсестру, яка, молодшу медсестру, яка забезпечує лікування і одужання хворого. Ну, звісно ж, підтримка рідних. І саме головне, що підтримка рідних обов'язково, так. Насправді, от зараз нова у нас ера в історії, не в історії, а в медицині, в чому вона саме в українській. Тому що Національна служба здоров'я України, яка взяла на себе всі функції направлення і коригування направлення хворих, і навіть заробітну плату плати лікарям, трохи воно змінилося. Але, на жаль, хворих стало менше. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що хворі не знають, що мають право лікуватись в будь-якому закладі. Не так, як раніше, що де їх направлять, туди вони йдуть, знаєте. То тепер отримують від лікаря сімейного електронне направлення і мають право лікуватись в будь-якому закладі. Можливо, знаєте, з війною відкладають хворобу на потім. Можливо, відкладають, все-таки так, ви праві. Це теж немаловажно так. Професія лікаря вважається найгуманнішою і наймилосерднішою у світі. Але чи можна таким залишатися, коли твій пацієнт – ворог-окупант? Скажіть, чи надходили до вас росіяни? Ні, росіяни не надходили, на щастя. Були поодинокі випадки, скажімо так, коли треба було надати невідкладну допомогу. Не росіян, а мешканці там, так званої ДНР, ЛНР. То, надавали допомогу, надавали лікували, допомогу, оперували. І тут же, я пам'ятаю, навіть у 2014 році ми хвилювалися, щоб наші поранені герої
не зайшли в палату. Не зайшли в цю палату, так, це в реанімації було. Але швидко наші служби спеціально їх евакуювали десь, ми не знаємо нічого. Це ми не будемо випадки. Приділяти цьому питанню абсолютно. Достатньо багато абсолютно. Часу, думаю, вони на те не заслуговують. Да. Більше треба приділити тим людям з великої літери, які іноземці, які ті ж росіяни, і ті ж, не будемо казати, хто, не по тому, що я не боюся, або що, просто не буду казати, тому що їх не так мало, можливо, добровольці, які воюються таки за нашу незалежність, за нашу Україну проти. Це ті люди, яких ми теж дуже поважаємо. І ще б я хотів ось щось сказати. Чи це людина хвора, чи це людина поранена? Звичайно, увагу ми приділяємо однакову, тобто немає завдяки, можливо, політиці керівництва, політиці взагалі нашої держави, немає, не виділяємо нікого, щоб там одному більше уваги, другому менше уваги. Приділяємо уваги стільки, скільки треба цій людині. Чи тому хворому, і цивільним, чи то напевно, варто рекомендувати не відкладати лікування на після перемоги. Я вам ще хотів сказати, що Національна служба частково компенсує, не компенсує, а надає ліки для лікування. Тому, якщо є можливість проходити його безкоштовно, то треба чого, займатися своїм сказати, здоров'ям. Що прямо всі ліки є і всі розхідні матеріали, не можу, але дуже багато є чого в лікарні. І те, що в лікарні є, жорстко контролюється головним лікарем, щоб люди отримували це так безкоштовно. Це ви про цивільних, а якщо говорити про військових і бути абсолютно відвертим? Взагалі нема про що говорити. Військові не купляють ні одного препарата і ні в чому не... Держава більше допомагає чи волонтери також? Не можу також? Сказати. І волонтери, і держава. Слава Богу, і дуже велика подяка і державі, і волонтерам, тому що ми забезпечені дуже добре. Ми, мало того, що ми забезпечені ліками, ми забезпечені найновітнішими технологіями, найновітніша апаратурою і от якщо говорити про останнє слово у медицині або космічне обладнання, чи є у вас щось таке? Саме останнє, так. Це форс-тріад, це для коагуляції тканин. Я приведу такий приклад. Нам на допомогу приїжджали дуже гарні лікарі з Феофанії. Ви знаєте, Феофанія – це така лікарня дуже високого рівня, скажімо так. І коли ми отримали ці форс-тріади, вони просто подивилися і сказали, у нас навіть такого нема, ми бачили його тільки поки що за кордоном. Але знаєте, от, пане Віталію, до нас часто приходять у студію військовослужбовці, які отримали поранення під час війни, які лікувалися тут, в Україні, лікувалися за кордоном. Так от, коли вони порівнюють дві медичні системи, вони висловлюють своє захоплення українськими хірургами, українськими лікарями, але говорять, що обладнання, скажімо, там у Німеччині, воно краще. Чи чому маємо таку картину і чи дійсно ми відстаємо? Я не можу так судити сам, тому що, на жаль, не так багато приходилось бувати за кордоном. Був в клініках з трансплантації, тобто такі вузькі спеціалізації. Але на допомогу до нас приїжджали кілька лікарів. Один з них, з розвинутих країн. І лікар мені сказав, що, знаєте, ви забезпечені технічно, звичайно, менше, ніж країни, розвинуті країни. Але роботу свою ви виконуєте на 100%. Те, що треба, ви все робите. І це було дуже приємно і просто дуже приємно. В одному з інтерв'ю ви сказали, що кожен боєць проходить не тільки через руки працівників хірургічного відділення, а й через серця. Але ж якщо кожну історію так близько брати до серця, чи може витримати нервова система взагалі? Може витримати, точно вам кажу. Колектив такий просто працездатний, що якщо навіть тобі трошки десь щось не так, то в тебе є, я ж кажу, підставить плече. Називати фамілії не можу, тому що люди всі такі, розумієте, завідуючи реанімаційними відділеннями, завідуючими іншими відділеннями, і хірургічними, і нехірургічними. Взагалі колектив – це саме перше, що у нас є, і саме головне, що створив
головний лікар, директор наш. А до речі, хотіла уточнити, от на вашу думку, хто не може бути хірургом? Хірургом? Так. Не знаю, якщо людина, це ви, до речі, таке питання задали дуже цікаве, тому що багато років у нас через нас, наші руки, через наші серця проходять такі молоді лікарі, які приходять з інституту, і ми їх навчаємо. Зараз інтернатура з хірургії проходить 3 роки, це дуже багато. Це а от зараз під час війни, чи всі витримують? Всі витримують. Ті, що до нас прийшли, я просто в захваті від них. Вони всі такі, вони йдуть на роботу, коли і чергують безоплатно, і йдуть на роботу кожного дня. Нам це наша велика допомога. Навіть нам цього року не вдалося отримати, не прийшли один чоловік, який з нашого медичного університету прийшов, а міністерство нам направило 6 чоловік з Вінниці. З Вінниці чудові лікарі, чудові хірурги майбутні. Я дуже радий, що взаємопідтримка у такий надскладний час, вона є дуже важливою. Чудово просто. Пане Віталію, я дякую, що ви відповіли на всі наші питання, але хочу вам ще запропонувати рубрику «Бліц». Вже поговоримо не по темі розмови, трішечки більше хочеться дізнатися про вас. Не заперечуєте? Ні. Давайте спробуємо. Будь ласка. Розкажіть про вашу сім'ю. Дружина, діти, вони ж теж медики. Батьки мої були будівельниками, інженерами, а дружині то медики були. Мама дружини була педіатр, лікар. Моя дружина завідувача відділенням поліклініці нашої лікарні. І діти теж медики, і лікарі, і дочка, і син у мене, 2 дітей. То ще виникає питання, коли в родині всі медики, ви вдома ввечері збираєтесь, чи вдається відволіктися і не говорити про операції? Це таке, знаєте, є таке, одна мудра людина сказала, спеціаліст схожий на флюс. Воно якби, можливо, це й не дуже гарно, що флюс є флюс. Ви знаєте, що таке флюс, що це не дуже гарно. Але так воно, от ви запитували про хірурга, так само і про, родину. Так. Ми не можемо абстрагуватись. Тобто, я пішов з роботи, але думки мої тільки на роботі. А як той хворий? І так само і дружина. І вона мене розуміє. Це дуже добре. Тому що якби вона мене не розуміла, що я там думаю тільки і їду в суботу-неділю на роботу. Так же? І вона їде, коли їй треба. То один одного, взаєморозуміння – це дуже велика справа. Тому медики, як медики, дуже друг друга розуміємо. І чесно кажучи, ділимося інколи випадками, тому що спеціальності такі близькі в нас і інколи дуже допоможемо одне одному. А ваш телефон так, коли-небудь замовкає? Майже ніколи, але це насправді це не біда, тому що інколи б хотілося б трохи і відпочити. Але, у відпустку думаєте про роботу? Обов'язково. В відпустці? Так. Неможливо за майже 60 років забути про роботу, розумієте? Та і не хочеться, тому що це гарна робота така. І рятувати людей – це дуже гарна робота, я вам скажу. Це, навіть це не можу я назвати це роботою. Це така, якби, кредо, можливо. Тут все. І робота, і... І сім'я, і покликання. І сім'я, і все. Справді. Якщо вже заговорили про відпочинок, ви більше рибак чи грибник? На жаль, на війні, за час війни майже не прийшлося ні рибалити, ні збирати гриби. Катаюсь на ковзанах. Да. Із дуже гарного, і всіх закликаю до цього, до речі. Син у мене риболов-спортсмен, рибалка-спортсмен, і він мене навчив спортивній рибальці. Тобто піймав, відпустив за принцип. Я вважаю, що це дуже гарний приклад. І всіх наших глядачів, всіх українців закликаю до спортивної риболовлі. До спортивної, однозначно. Останнє запитання. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Це не для великої аудиторії. У мене один мій знайомий,
приніс мені велику таку пляшку віскі, таку 5 літрів. І я оце, як мої друзі знають, що якщо, не якщо, а я впевнений, що ми переможемо. Як тільки ми переможемо, ми зберемося і цю пляшку випорожнимо. Це добре, що ви не втрачаєте оптимізму у такий надскладний час. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за ту роботу, яку ви робите. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був заслужений лікар України Віталій Пелих. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».